Розпочинаємо начебто епопея з виборами поки що закінчилася, ну принаймні поки що, от такого, скажімо, напруженого періоду для соціологів, да, думаю, для журналістів я не пам'ятаю. Ну і я думаю, що очевидно вже, ну, і раніше було очевидно, зараз ще більш очевидно, що екзит-поли відіграють дуже важливу роль в проведенні чесних демократичних виборів. По-перше, тому що вони інколи, ну, ставлять перешкоди для того, щоб вибори були сфальсифіковані, тому що, ну, якщо буде екзит-пол і ще не один, то це одразу буде видно. По-друге, тому що вони певним чином легітимізують результати. Ну, хто б що не казав, але от кілька екзит-полів підтвердили, що результат такий, значить він такий. Ще екзит-поли надзвичайно важливі, ну, в тому ще особливість нашого національного екзит-полу. Для нас це не закінчення роботи, це дуже значний етап, але не закінчений. Ми будемо аналізувати результати, ми видамо книжку, поки що, очевидно, лише в електронному вигляді, але потім, можливо, і надрукуємо. І після кожного екзит-полу, ви можете подивитися на нашому сайті, після кожного екзит-полу ми друкували книжку з результатами, що дає можливість взагалі прослідкувати динаміку, що у нас відбувалося за всі ці роки і як. Ну, національний екзит-пол, власне, три тури національного екзит-полу відбулися, на думку, не лише мою, а й взагалі так спільноти досить успішно. Ще дуже важливо, що наш екзит-пол фінансувався колективом донорів. Це насамперед програма «Пакт» в Україні, програма «Долучайся», яка фінансується Агентством Сполучених Штатів USAID і здійснюється програмою «Пакт» в Україні. Це представництво Європейського Союзу в Україні, Міжнародний фонд відродження і посольство Канади. Мені здається, це важливо для того, щоб нас не звинувачували в якомусь упередженні. Ми працювали з нашими колегами, Київським міжнародним інститутом соціології, соціологічною службою Центру Розумкова. Ми з ним працюємо вже давно, це наші надійні колеги. Ну і тепер сьогодні скажемо кілька слів, вже начебто все відомо, але, можливо, вам буде цікаво поставити якісь питання і підсумувати деякі, на мою думку, цікаві висновки. Перше. Коли говорили, що парламентські вибори – це третій тур виборів президентських, значною мірою результати екзит-полу це підтверджують. Чому? Тому що коли ми кажемо про, ну, умовно кажучи, основний електорат кандидатів на президентських виборах на першому турі, тому що в другому турі все-таки голосували більше проти, а в першому турі ці тенденції залишилися в основному і на виборах парламентських. Тобто значною мірою, ну це підтвердили, я думаю, ще й вибори на мажоритарних округах, коли значною мірою там голосували за президента Зеленського теж. І якщо говорити про ядерний, умовно кажучи, тобто основний електорат, який відрізняє виборців різних кандидатів на президентських виборів, то ці закономірності залишилися і в партіях, які очолюють ці кандидати. Ну, ви можете сказати, що не всі лідери партії, які брали участь у парламентських виборах, брали участь у виборах президентських, це правда. Тобто, скажімо, у когось вони ці голоси взяли. Ну, наприклад, якщо говорити про тих, хто пройшов Верховну Раду, голос дуже співпадає за своїм електоратом, перш за все, з Європейською солідарністю, за єдиним винятком, там дещо, скажімо, більш молодий електорат, дещо більш молодий, а Європейська солідарність більш старший електорат. Але значною мірою і регіонально, і за рівнем освіти вони співпадають. Це найбільш, скажімо, якщо говорити про рівень освіти, то найбільш освічений електорат там. А там найбільше людей з вищою, незакінченою вищою освітою. Ви скажете, що не було, власне, теж не брав участі Гройсман,
Так, але його електорат теж співпадає значною мірою з європейською солідарністю. Не брав участь в президентських виборів Шарі, але його електорат дуже співпадає з електоратом «Слуги народу», молодим електоратом «Слуги народу» східних і південних регіонів. І певною мірою він взяв молодий електорат у партії «Опозиційний блок» і «Опозиційна платформа за життя». Але в основному, якщо говорити про відмінності електоратів, то відмінності електоратів провідних партій, які перш за все пройшли Верховну Раду, вони істотним чином співпадають з електоратами тих кандидатів, які брали участь в президентських виборах. Ну, тепер трошки докладніше. Очевидно, що в усіх регіонах переможцем була партія «Слуга народу». Але так само, як і на президентських виборах, коли найбільшу підтримку Зеленський отримав у Південному регіоні, так і партія «Слуга народу» найбільшу підтримку отримала в цьому регіоні. Так як значну підтримку у порівнянні з іншими регіонами отримав Бойко насамперед в Східному регіоні, перш за все, так і партія «Опозиційна платформа за життя» найбільшу підтримку отримала в Східному регіоні, ну і частково отримав підтримку саме там, саме в Східному регіоні, партія «Опозиційний блок». Власне, тут теж особливих відмінностей немає. Тепер, скажімо, якщо говорити про вибір чоловіків і жінок, він не надто відрізняється. Єдині партії, де, ну ви знаєте, 55, приблизно 45, це об'єктивна статистика співвідношення чоловічої і жіночої статі в Україні. Але ми можемо говорити, що в певних електоратах переважають чоловіки, і це взагалі відмінно від статистичної закономірності, переважають чоловіки насамперед серед виборців партії «Шарія». За нього голосувало серед чоловіків майже 4%, серед жінок 2%. Я б сказала, серед молодих чоловіків 4 і серед молодих жінок 2, тому що там дуже чітко виражена насамперед вікова закономірність, перш за все. І друге, треба сказати, що теж і освітня закономірність, тому що три політичні сили, які мають найбільш освічений електорат, це «Голос», це «Європейська солідарність» і це партія «Шарія». Хоча вона там невелика, але ну, це так. Значною мірою це комп'ютерна партія, і не дивно, що там переважають насамперед не просто молоді люди, а люди з незакінченою вищою освітою, тобто це студенти, і, власне, регіонально це Східний і Південний регіон. Що стосується Юлії Тимошенко, партії «Батьківщина», то там електорат теж співпадає особисто, який голосував за Юлію, за Тимошенко у першому турі і за партію «Батьківщина». Значною мірою основний електорат – це жінки, явно жінки, старшого віку, і вона є, скажімо, ну, майже переможцем сільській місцевості. Так. Ну, що ще такого цікавого? Ну, я думаю, що про час визначення скажуть мої колеги, коли заголосували. Ну, власне, це основне. Ще раз хочу повторити, що, скажімо, основна особливість цих парламентських виборів, що вони значною мірою були продовженням виборів президентських, і ті електоральні закономірності підтримки значною мірою співпадали, ці закономірності, ці пропорції значною мірою співпадали з тим, що ми спостерігали в першому турі президентських виборів. Дякую. Ну, вітаю вас. Я хотів би дещо додати до того, що сказала пані Ірина. Зокрема, хотів би торкнутися теми електоральної активності різних соціально-демографічних груп. Ну, як ми знаємо,
явка на цих парламентських виборах була самою низькою із всіх виборів, 49,8%. Тобто зменшилося порівняно з другим туром президентських виборів на 12%. Згідно з даними ЦВК, найбільше знизилася активність південного регіону на 13,5%. Хоча загалом різниця в електоральній активності жителів різних регіонів виявилася невеликою – від 49% на Півдній Сході до 51% у Центральному регіоні. За даними екзитполу, найбільшою мірою електоральна активність знизилася у молодших і середніх вікових групах. Так, серед тих, кому від 18 до 29 років, на виборчі дільниці перейшли на 15% менше, ніж у другому турі президентських виборів. І в результаті лише 27% представників наймолодшої вікової групи перейшли на виборчі дільниці. Серед тих, кому від 30 до 39 років, на виборчі дільниці перейшли на 20,5% менше, і явка склала 46% у цій віковій групі. Серед тих, кому від 40 до 49 років, на виборчі дільниці перейшли на 19% менше, ніж у другому турі президентських виборів, і явка склала 54%. Тоді, як серед тих, кому 50-59 років, електоральна активність знизилася меншою мірою на 8%, і в цій віковій групі на виборчі дільниці перейшли 60,5%. Тоді, як серед представників найстаршої вікової групи на парламентські вибори перейшли на 3% менше, ніж в другому турі президентських виборів. І, тобто, з'явилося на виборчій дільниці 60% представників цієї вікової групи. Певною мірою такі відмінності в електоральній активності між віковими групами сприяли тим політичним силам, серед електорату яких переважають люди старшого віку. Насамперед, це опозиційна платформа «За життя» та «Батьківщина». Тоді, як результат політичних сил, які підтримуються переважно молоддю, наприклад, «Слуга народу», «Голос» чи «Партія Шарія», за умов більш високої активності молоді міг би бути вищим. Рівень електоральної активності чоловіків і жінок, так само, як і на президентських виборах, виявився однаковим. По 50% чоловіків і жінок перейшли на виборчі дільниці. Як і на всіх попередніх виборах, сільські жителі голосували частіше, ніж жителі міст. Якщо в селах голосували 54% виборців, то у містах 48%. Ну, як говорила пані Ірина, структура електоратів політичних партій значною мірою подібна до структури електоратів лідерів цих політичних сил, які брали участь у президентських виборах. Я хотів би лише додати дещо до того, що вона сказала, але я хотів би, можливо, більше акцентувати на тому, не на тому, чим вони схожі, а чим вони відрізнялися порівняно з електоратом лідерів політичних сил. Так, якщо порівнювати електорат «Слуги народу» порівняно з електоратом Зеленського в першому турі президентських виборів, його регіональна структура змістилася більше в бік західного центрального регіонів. А якщо серед виборців Зеленського 52,5% становили жителі західного центрального регіонів, то серед електорату «Слуги народу» вже 59%. Також серед виборців «Слуги народу» порівняно з електоратом Зеленського збільшилася частка сільського електорату з 29 до 35% і знизилася частка жителів великих міст з населенням понад 100 тисяч жителів – з 43 до 36%. Стосовно вікової структури електорату «Слуги народу», то порівняно з електоратом Зеленського у першому турі президентських виборів, помітно знизилася частка молодших вікових груп. А якщо серед електорату Зеленського виборці віком від 18 до 39 років становили 52,5%, то серед електорату «Слуги народу» лише 36%, а частка тих, кому 50 і більше років, збільшилася з 26 до 44,5%. За віковою структурою виборці «Слуги народу» практично не відрізняються від виборців Зеленського у другому турі президентських виборів. Вже тоді вікова структура виборців Зеленського помітно змінилася порівняно з першим туром. Щодо електорату опозиційної платформи «За життя», то, як вже зазначалося, більшість виборців цієї політичної сили, так само, як і більшість виборців Бойка, це жителі Східного і Південного
регіонів, більше 70%, хоча дещо змінилася поселенська структура. Якщо серед виборців Бойка відносно більшість, 45%, становили жителі великих міст, то серед виборців опозиційної платформи «За життя» найбільше жителів міст з населенням менше 100 тисяч жителів, 40%. Частка людей віком понад 50 років збільшилася порівняно з електоратом Бойка з 73 до 79%. Стосовно електорату Європейської солідарності, то регіональна структура електорату Європейської солідарності така ж сама, як і у Порошенка в першому турі. Відповідно, 77-76% – це жителі Західного центрального регіонів. З 44 до 51% зросла частка жителів великих міст. Вікова структура електорату Європейської солідарності порівняно з електоратом Порошенка практично не змінилося. Трішки більше 50% становлять люди віком від 50 і більше років. Якщо електорат Порошенка був одним із найбільш високоосвічених серед усіх електоратів, 46% це були люди з вищою освітою, то серед виборців Європейської солідарності таких стало іще більше – 58%. Електорат Батьківщини. Якщо серед виборців Батьківщини порівняно з виборцями Тимошенко у першому турі значно зросла частка жителів Західного центрального регіонів з 67 до 78%. Також збільшилася частка людей віком від 50 і більше років – з 65 до 73%. Відносно електорату «Голосу» пані Ірина вже говорила. Це один із тих електоратів, де найбільше переважають саме жителі Західного регіону. 52% всього електорату цієї політичної сили. Серед інших політичних сил подібна регіональна структура електорату спостерігається лише у «Свободи». Там 55% – це жителі Західного регіону. При цьому 25% всього електорату «Голосу» – це жителі Львівської області, ще 12% – це жителі Києва. Частка молодіжного електорату до 39 років тут одна з найвищих – 42%. Також, як вже пані Ірина зазначала, один з найвищих відсотків – 54% тих, хто має вищу освіту. Електорат радикальної партії Ляшка досить специфічний. 62% тих, які голосували за цю партію на виборах – це жителі сіл. 69% – це люди старше 50 років, і цей електорат має найнижчий освітній рівень порівняно з електоратами всіх політичних сил. 43%, так само як і виборці Ляшка, мають освіту не вище загальної середньої. Електорат «Сили і честі» відтворює структуру електорату «Смішка». Переважно більше половини – це жителі центрального регіону. 68% люди від віком від 50 років і більше, але якщо в електораті партії «Сили і честь» переважають чоловіки 52%, то в електораті «Смішка» переважали жінки 57%, вони становили. Стосовно електорату опозиційного блоку, я вже зазначався, за регіональною структурою він подібний до електорату опозиційної платформи «За життя» і подібний до електорату Вілкула. Але порівняно з тими, хто голосував за Вілкула, тут частка людей віком 50 і більше років збільшилася з 56 до 67%. І також серед електоратів всіх політичних сил тут одна з найвищих часток жінок – 61%. Вони складають серед виборців цієї політичної сили. Тут досить висока частка жителів великих міст. Електорат української стратегії від електорату Європейської солідарності його відрізняє те, що якщо електорат Європейської солідарності має один із найвищих рівнів освіти, то рівень освіти виборців української стратегії помітно нижче, лише 36% серед них мають вищу освіту. І електорат партії «Шарія» за регіональною структурою подібний до опозиційного блоку і опозиційної платформи «За життя».
Найвищою порівняно з іншими партіями є частка жителів великих міст – 60%. 52% виборців – це люди молодше 40 років і лише 28% – 50 років і старші. 59,5% – це один із найвищих показників, це люди з вищою освітою. І одна з найвищих часток чоловіків серед електоратів інших всіх партій – 57%. Ну і, мабуть, по основним політичним партіям це все. Дякую. Ну, ви побачите, в прес-релізах там детально є, хто, які там відсотки, хто за кого голосував. Але я б ще звернула увагу на вікову структуру електорату. Ви це побачите. 53% виборців – це люди старше 50 років. Тобто це значною мірою це особливість цих виборів. Не зрозуміло, чому. Літо. Питання. Олена Лоскун, 1+1 ТСН. Скажіть, будь ласка, якщо можна, ще раз так більш загально. Наприклад, цікаво, що скажіть, ну, по таких в цифрах, якщо можна. Наприклад, там старші люди більше голосували там за, грубо кажучи, за ЄС, да? Жінки більше охоче голосували за. Ну, тут якісь таких от розбивках, щоб було людям зрозуміло. Без, ну, можна з цифрами, але дуже не перевантажити. Ну, ми говорили в основному про склад електоратів різних політичних сил, а можна, звичайно, поговорити і про особливості різних демографічних груп. Ну, що стосується регіонів, то очевидно, що переможцем усіх регіонів стала партія «Слуга народу». Да? Далі на другому місці в західному регіоні «Голос», партія «Європейська солідарність» і «Батьківщина». Більше, ніж в інших регіонах, в Західному регіоні отримала партія «Свободи», хоча навіть в Західному регіоні вона дещо не дотягла до 5%. А от підтримка другого призера виборів в загальнонаціональному масштабі опозиційної платформи «За життя» в Західному регіоні була дуже незначною – 2%. В Центральному регіоні лідером також є партія «Слуга народу» – 45%. Далі. 5% бар'єр у Центральному регіоні долає «Європейська солідарність» – 10%, «Батьківщина» – приблизно 10%, «Опозиційна платформа» – майже 7% і «Голос» – 5% долає в Центральному регіоні. Тепер, до речі, партія «Сила і честь» пройшла 5% бар'єр саме в Центральному регіоні. Про це говорив вже мій колега, що, власне, Центральний регіон – це такий найбільш виявився сприятливий для цієї партії. Що стосується Півдня, тут «Слуга народу», до речі, так само, як і свого часу Зеленський, отримав найвищий результат. 50% жителів Південного регіону проголосували за партію «Слуга народу». На другому місці тут «Опозиційна платформа за життя» – 16,7%. 5% бар'єр в цьому регіоні долає «Європейська солідарність», а от «Батьківщина» і «Голос» в Південному регіоні 5% бар'єр не здолали. На Сході лідером також є партія «Слуга народу», але там опозиційна платформа «За життя» близько підходить до переможця. В неї 30,3%. А решта три партії, які пройшли до Верховної Ради, на Східному регіоні не пройшли. Не пройшла «Європейська солідарність», не пройшла «Батьківщина», не пройшов «Голос». Натомість дві партії, які не пройшли в загальнонаціональному масштабі, у Східному регіоні показали добрі результати. Це партія «Опозиційний блок», яка отримала на Сході 8,3% і на Півдні 5,5%, і партія «Шарія», яка на Сході отримала 6,5% і майже 5% на Півдні, 4,8%. Тепер, що стосується чоловіків і жінок, я говорила. От майже в усіх політичних силах переважають жінки. Найбільша підтримка «Слуги народу» – це жінок – 46%. У решті політичних сил відмінності незначні між чоловіками і жінками. Наприклад, от, за «Європейську солідарність» проголосували 9,6 чоловіків і 8,3 жінок. Тут переважає дещо жіноче голосування. А от у партії «Шарія» однозначно переважає підтримка чоловіків. 4,1 голосували серед чоловіків і 2,4 серед жінок. Тепер в вікових групах. Ну, очевидно, що партія «Слуга народу» є лідером серед виборців в усіх вікових групах.
але найбільше в групі наймолодших 18-29 років. Там за неї проголосували майже 59% виборців. Власне, так само, як 58% проголосували за Зеленського в першому турі президентських виборів серед наймолодших. Прохідний відсоток у молоді – партія «Голос» 9,4, «Європейська солідарність» 7,0 і партія «Ширія» серед молоді 6,8. У групі виборців 30-39% партія «Слуга народу» теж явний лідер – 53,5, партія «Голос» має 9,5%, «Європейська солідарність» 8,1 і партія «Ширія» у вік до 40 років теж прохідна – 5,1. 40-49%. Тут теж «Слуга народу» 48,4, «Європейська солідарність» 11,2, «Опозиційна платформа за життя» 7,5, «Голос» 7,2, «Батьківщина» 5,2. А от у групі виборців 50-59 років результати такі. «Слуга народу» вже дещо менше – 42,7, «Опозиційна платформа за життя» 11,6, «Європейська солідарність» 9,1 і «Батьківщина» 7,9. А серед виборців старших з 60 років найбільшу підтримку отримала теж партія «Слуга народу», проте менше, ніж у всіх вікових групах – 32,7. Натомість в групі найстарших значно більше, ніж у всіх вікових групах, отримала партія «Опозиційний блок за життя» – 20,1 і «Батьківщина» – 11,6. Також серед найстарших виборців долають виборчий бар'єр – «Європейська солідарність» 8,6, «Сила і честь» 6,1, а от «Голос» в найстаршій віковій групі не проходить – 3,6%. Ну, ще освітні групи. Партія «Слуга народу» є лідером в усіх освітніх групах, особливо серед виборців з незакінченою вищою освітою. Ну, це студенти. У групі виборців з вищою освітою у партії «Слуга народу» 40,3%, «Європейська солідарність» 12,8, «Опозиційна платформа за життя» 9,6, «Голосу» 8,8, «Батьківщини» менше 6,1. Серед виборців з незакінченою вищою освітою, ну, це студенти, «Слуга народу» 52,9, «Опозиційна платформа за життя» 7,6, «Голос» 7, «Європейська солідарність» 6,6, «Батьківщина» 5,5, «Партія Ширія» 5,1. А середня спеціальна освіта, теж лідер безумовний, «Слуга народу» 46,8, «Опозиційна платформа за життя» 13,8, «Батьківщина» 8,1, «Європейська солідарність» 6,5, «Голос» 5,1. У групі виборців з повною середньою освітою – «Слуга народу» 45,7, «Опозиційна платформа за життя» 11,5, «Батьківщина» 9,7, «Європейська солідарність» 6,4, от «Голос» менше 4,5. Серед людей з більш низькою освітою «Голос» не проходить. Натомість партію, радикальну партію Ляшка в цій освітній групі підтримує 5,6 виборців. Нарешті, у групі виборців з неповною середньою освітою – «Слуга народу» 41,9, «Опозиційна платформа за життя» 13,3, «Батьківщина» 9,3 і не долають виборчий бар'єр цій освітній групі «Європейська солідарність» та «Голос». Натомість добрий результат в цій групі мають радикальна партія Олега Ляшка 7,4 і «Опозиційний блок» 5,9. Так, дякую. Про тих, хто визначився, які строки. Так, а зараз розкажуть, хто коли визначився. Доброго дня, шановні колеги. Якщо ми говоримо про те, в які строки визначались виборці основних партій, то розподіл був доволі цікавим. В принципі, можна говорити, що більше половини визначились задовго до виборів, і найбільш такі стабільні за і кількісно помітні електорати ми можемо фіксувати у, скажімо, «Батьківщини» і «Європейської солідарності». 70%, 75% визначили, сказали, що вони вже знали наперед, що вони будуть голосувати саме за них. І 50 плюс-мінус – це було для інших партій. Якщо ми говоримо про партії, котрі з'явились, фактично артикулювали свою готовність іти на вибори відносно незадовго до початку виборів, то дуже цікаві розбіжності виявилися у тому, як визначались голоси у партії «Голос» і партії «Ширія», тому що це дивно, але 48% його електорату, наприклад, партія «Ширія», сказала, що
вони вже знали наперед, за кого будуть голосувати. І 23% партії «Голос» були на початковій стадії, але вони дуже швидко почали збільшуватися далі в процесі. І, в принципі, далі протягом 3 і 1 місяців відбулись цікаві перерозподіли, скажімо, за місяць, в останній місяць до виборів найбільший приріст серед електорату отримала партія «Голос», це 21%. І за нею, відповідно, йдуть партія «Українська стратегія», партія «Шарія» і далі, відповідно, класичні партії «Сила і честь», «Слуга народу» та інші партії в меншій кількості. І в останній тиждень до голосування іще 13% набрала партія «Голос» і 8% партія «Українська стратегія» та по 6% взяли партія «Сила і честь» і декілька інших. І нарешті дуже цікаво завжди дивитися це питання, в який день визначаються. Точніше так, наскільки важливим є останні дні голосування, наскільки активно, припустимо, вже по суті медійні меседжі можуть впливати на ці чинники, і як багато людей визначається безпосередньо на виборчій дільниці, тому що це завжди питання, котре пов'язане із тим, скільки людей іще не визначилось із своїми преференціями, і, відповідно, коли ми говоримо про останній день голосування, то в середньому тільки 3% виборці визначалися в цей день, і безпосередньо на виборчій дільниці 2,4. Тобто можна говорити, що все ж таки в цілому 60-70% людей вони визначаються набагато раніше, ніж місяць, 2-3 до початку виборів, а всі інші зусилля, відповідно, скажімо так, мобілізації електорату, вони розходяться протягом місяця і кількох тижнів останніх до виборів. І якщо говорити про якісь особливості між різними партіями, то, в принципі, знов-таки, найбільше визначалися в останню хвилину прямо на виборчій дільниці для таких партій, як «Українська стратегія» і партія «Голос», це відповідно 6,3 та 4,5%. Тому що, знов-таки, для всіх інших партій, в принципі, електорат, він сформувався як достатньо стабільне ядро, він кристалізувався, але між партіями демократичної орієнтації оце от перетікання голосів було достатньо активним в останній, по суті, місяць і особливо в останні тижні, зважаючи на те, які стратегії роботи із виборцями обирали різні партії. Тобто, якщо підсумувати, то в цілому можна говорити, що в останній день голосування найбільше серед таких виборців, як партія «Українська стратегія», радикальна партія Олега Ляшка, громадянська позиція і «Голос» визначалися в останню хвилину. А для всіх інших, в принципі, визначення відбулось наперед, а далі вже йшла боротьба за голоси тих людей, котрі не визначились. І, в принципі, якщо говорити про результати виборів в цілому, то є сенс дивитись не тільки на розподіл і електорати тих партій, котрі пройшли у Верховну Раду, але також дивитись і на склад електорату тих партій, котрі отримують грошову підтримку, фінансову підтримку із державного бюджету на свій інституційний розвиток на наступні 5 років, тому що, в принципі, тепер вони також мають можливість впливати на палітру політичних орієнтацій і якихось рухів в цілому процесі в Україні. Ну, ви знаєте, дуже такий один цікавий факт щодо того, коли виборці визначилися з тим, за кого голосувати. Одразу після другого туру президентських виборів Київський міжнародний інститут соціології провів опитування, і тоді партія «Слуга народу», значить, в опитування отримала 44% голосів. Це було одразу після другого туру президентських виборів, коли ще взагалі ніякого складу цієї партії не було, навіть Разумкова ще тоді не було. Ну так, до слова. Таня.
Дякую. Два питання, якщо дозволити. Перше, я не знаю, чи можемо ми робити якісь більш широкі висновки, якщо порівняти результати останніх виборів і, скажімо, результати останніх довоєнних виборів. Ну, наприклад, там ми не маємо того розколу, який був між північно-західними і південно-східними регіонами, але все ж таки низка регіонів проголосували трохи по-іншому чомусь, ніж більшість регіонів. І ще одне питання, ну, може, краще відповідь на це, потім ще одне питання. Розвела питання. Питання, чи можемо ми робити якісь широкі висновки, порівнюючи результати виборів нинішніх і, скажімо, останніх довоєнних? Саме по регіонах ви маєте на увазі? Ну, я не знаю, може, це я навела як приклад. Тому що, знов таки, розумієте, у вас, якщо можна, я уточню ваше запитання, і ви мені скажете, чи я правильно вас зрозуміла, тому що ви згадували також відмінності, так мовити, ну, дуже сильні між регіонами голосування. Я би, скоріше, дуже так спокійно ставилася до терміну «різкі відмінності», тому що вони вистрибують в дуже давніх даних, а переважно це відмінності, пов'язані із якимись мовними особливостями. Але в цілому зараз можна говорити, що ми отримали дещо інші чинники голосування, вони пов'язані в першу чергу із тим, які очікування є у населення стосовно змін. Тобто це плюс момент, пов'язані із ідеологічними орієнтирами, геополіточними, вони виявилися не настільки диференціюючими, як це прогнозувалося дуже багатьма політтехнологами, і це дуже хороший знак, котрий черговий раз демонструє, що українське суспільство не є настільки поляризованим, чи, так би мовити, розколотим, як це достатньо часто намагається показати. Скоріше навпаки, є дуже багато чинників, котрі об'єднують населення, і навіть момент пов'язаний із євроатлантичною інтеграцією, якщо ми подивимося, наприклад, на те, як голосував Схід і Південь, ми можемо побачити, що це те питання, котре все позитивнішу і позитивнішу отримує реакцію, тому що можна звернутися не тільки до електоральних досліджень, але й подивитись дуже великий масив досліджень Київської міжнародної соціології, котрий вивчає безпосередньо геополітичні орієнтири. І ми можемо бачити, що якраз за рахунок Сходу і Півдня зросла дуже суттєво частка населення, котра позитивно оцінює і євроінтеграційні наміри, і наміри євроатлантичної інтеграції. Це дуже важливий момент, тому що необхідно на ці речі дивитися в комплексі і в динаміці. Не тільки дві точки, а брати декілька точок і дивитись на контекст. Тому що можна сказати, скажімо так, що окей, якщо ми беремо окремо, скажімо, Захід і Схід, так, на Сході помітно менше людей, вони позитивно дивляться на євроатлантичну інтеграцію. Але якщо ми візьмемо Схід в динаміці, ми побачимо, що Схід до війни, котрий, в принципі, не сприймав ідею інтеграції з НАТО, і Південь, скажімо, України, одразу після війни там був високий дуже сплеск буквально в позитивної підтримки, і зараз він також стабільно залишається, не спадаючи на довоєнний рівень, а навпаки він поступово такими, ну, от такими, да, от хвилями зростає. Це от моменти, котрі, на мій погляд, дуже важливо враховувати в інтерпретації цих результатів. Дякую. Ще можна, я ще додам стосовно відмінностей, то тут потрібно зазначити, що існують не тільки регіональні, але й вікові відмінності. Скажімо, такі партії, як «Опозиційна платформа «За життя» і «Опозиційний блок», вони все-таки більше орієнтуються і більше підтримуються людьми старшого віку. І тут тоді, як, скажімо, молодь південно-східного регіонів значно частіше голосували за партію «Слуга народу». Тобто і у партії «Опозиційний блок» і «Опозиційна платформа «За життя» в цьому сенсі є певні проблеми з їх політичним майбутнім, тому що партія не може орієнтуватися лише на людей старшого віку, тому що відомо, що цей електорат, так, це може статися те, що і з електоратом комуністичної партії, яка мала дуже високу підтримку, але ці люди були літнього віку, і з часом ця підтримка зникла. Скажу, все-таки залишається певна поділеність на захід і схід, тому що, ну, деякі, ми бачимо, що деякі політичні сили, які
мали дуже хороший результат на сході і на півдні, вони не мали ніякого результату на заході і в центрі, і навпаки, деякі партії, які мали дуже хороший результат на заході, не мали підтримки на сході і півдні. Але звичайно, того монополізму, який колись був до воєнні часи, скажімо, якщо брати вибори 12-го року парламентські, коли абсолютним лідером в Луганській, Донецькій області і частково на сході це була партія регіонів, плюс трошки комуністів. Зараз такого вже немає, зараз такого немає вже навіть на місцевих виборах. Тобто все-таки міняється структура, в тому числі і електоратів. Більше того, свого часу ми говорили, що «Слуга народу», от партія «Слуга народу», і сам Зеленський на виборах першого туру, що така ситуація невизначені з тих питань, які ділять Україну, вона і дозволила, скажімо, набрати такі високі результати в усіх регіонах. Більше того, ми чітко показали, наскільки ділиться електорат Зеленського першого туру по тих питаннях, які ділять Україну, в тих же пропорціях, як і Україна в цілому. Тому було, скажімо, таке передбачення, що коли все-таки будуть визначатися, буде якась визначених з цих позицій, то частина електорату відійде, коли зрозуміє, що це, умовно кажучи, це не наше. Оцей поділ на наше і не наше. Да? От такі були передбачення. Але після того, як, скажімо, Зеленський сказав, що будуть орієнтуватися на європейську інтеграцію, і, скажімо, про НАТО було сказано м'яко, але не було сказано, що ми там проти НАТО і все таке інше, ситуація істотно не змінилася. От. І, власне, так само «Слуга народу» посів високі відсотки на півдні, які все-таки за нейтральний статус, а не за НАТО, і на сході все-таки залишилися високими результатами, тому що, очевидно, по-перше, я тут згодна, що для електоратів все-таки ці питання не є головними, по-перше. По-друге, вони не є головними, скажімо, для молоді все-таки, тому що «Слуга народу» забрав у опозиційного блоку і у платформи «За життя», у стабільних, колишніх партій регіонів, забрав молодь. А для молоді це все-таки, очевидно, не було основним. Основним були і інші чинники, не ті, що розколюють Україну, а ті, що все-таки об'єднують. Дуже дякую вам. І от, власне, у мене ще питання було по результату «Слуги народу». Тобто, якщо це все ж таки не протестне голосування, як пишуть дуже багато ЗМІ, то, власне, ви казали, що там результат першому турі Зеленського співпав з результатом виборів тут, так? Тобто, все ж таки, і на мажоритарних округах, де був великий вибір кандидатів, голосували навіть не за людину, а голосували саме за бренд «Слуги народу». Тобто, за що, у вас є відповідь на питання, за що саме голосували виборці «Слуги народу»? Я б сказала, образно голосували за мрію і за оновлення. Оновлення – це певним чином є протестне голосування. За те, щоб життя оновлювалося. Як оновлювалося, кожен має, очевидно, свої про це уявлення. Андрій Мигель, дякую за чудову аналітику. У нас вже відбулось двоє виборів, прогнозуються місцеві вибори. Наскільки ці співвідношення можуть проявитися на місцевих виборах, на вашу думку? Те, що ми спостерігали на парламентських. Ви знаєте, як людина, яка займається фахово тим, що називають моделювання прогнозування соціальних процесів та з моделями статистичними, я завжди говорю своїм, скажімо так, учасникам аналітичних груп чи студентам, що ми не передбачаємо майбутнє. Ми можемо деякі тенденції спрогнозувати, якщо не зміниться ситуація в цілому. Це, знаєте, як в рівнянні регресії, за інших рівних обставин. Ми поки що не знаємо, по-перше, все ж таки, чи однозначно відбудуться вибори. По-друге, чи щось принципово зміниться в ідеологічних фреймах, котрі наразі будуть пропонуватися в рамках парламентської роботи уже різними політичними силами. Нам поки що до кінця не зрозуміло, що відбудеться на рівні коаліційного будування. І нам поки що цікаво відстежувати динаміку громадської думки стосовно уже обраних політичних сил, тому що можна побачити, наскільки позитивно чи негативно вони поставляться до вже існуючого
скажімо так, процесу і статусу. А коли буде оголошено, чи коли з'являться запит на оцінку, скажімо там, потенційних кандидатів і так далі, тоді будемо цим займатися. Я хочу додати, що, мабуть, тут ключовим моментом є те, буде те, наскільки успішною чи неуспішною буде діяльність нової влади. І від того, від цього залежатиме рейтинг на місцевих виборах як нової партії влади, так і всіх опозиційних сил. Ну, і я думаю, що чим ближче будуть місцеві вибори, ну, хоча, скажімо, мої колеги, юристи кажуть, що підстав для цього нема, але чим ближче будуть місцеві вибори, тим більше бонусів буде мати партія «Слуга народу». Сергій Штепа, даруйте, якщо не почув. Скажіть, будь ласка, який все ж таки був відсоток кореляції між вибором мажоритарного кандидата і партійними рейтингами? У нас відбувалось голосування і за партії, і за кандидатів, на вашу думку. Це перше запитання, ну, особливо в контексті того, що якраз несподіванкою було от такий виграш на мажоритарці «Слуги народу». І друге запитання все ж таки, чи ви бачили оці хвилі в «Слузі народу»? Тобто, принаймні, я особисто побачив, що 2-4 тижні до виборів в них було падіння, а останні 2 тижні був досить стрімкий ріст. Дякую. Ну, я стосовно співвідношення, то як ми могли бачити із наших досліджень, що там, де виборці були не визначені в тому, за якого кандидата їм голосувати, там визначальним фактором була партійна приналежність. То, тобто люди стосовно кандидатів за «Слугу народу», то переважній більшості вони їх не знали як людей, як особистості вони їм були невідомі, але це був певний кредит довіри до політичної сили, яку ці люди представляли. Тобто фактор партійності, приналежності до «Слуги народу» був важливим чинником перемоги кандидатів від цієї політичної сили. І також є сенс зважати на медійний контекст того, як себе позиціонували і демонстрували свою активність представники і лідери різних партій. Тому що, знов-таки, якщо ми говоримо про партію лідера зараз перегонів та переможця, по суті, парламентських виборів, то можна було бачити, як змінювалась риторика і стилістика виборчої кампанії. Якщо, скажімо, по суті, президентська кампанія, вона була виграна якраз на невизначеності позиції ідеологічної, то дуже цікаво була будована стратегія уже парламентської кампанії, коли, ну, образ лідера, котрий дуже активно переміщається регіонами і вирішує достатньо застарілі питання, пов'язані з господарюванням, політичною активністю, вони вирішувалися на екран достатньо відкрито, і, в принципі, можна гіпотетично говорити, що це достатньо серйозний вплив справило на знову підйом ось того відкату в електораті, котрий фіксувався на певному етапі. І будемо бачити далі, як це буде розвиватись, тому що зараз наступний крок в очікуваннях – це не тільки побачити готовність демонструвати схильність вирішувати дуже швидко якісь економічні питання, але і довгостроковість готовності до таких зусиль. Тому що, знов-таки, це буде впливати і на те, як діятимуть мажоритарники вже безпосередньо в парламенті, тому що зрозуміло, що зараз почнеться дуже активний етап будування якихось іще і внутрішніх неофіційних коаліцій і лобійських груп в рамках парламенту, і, відповідно, є сенс достатньо активно відстежувати громадську думку щодо справдження очікувань в соціально-економічній сфері, тому що саме це буде визначати, по суті, тривалість позитивної підтримки для партії лідерів, та, власне кажучи, для всіх інших партій, тому що я погоджуся, що ці вибори, вони показали, що на першому місці стоять не стільки речі ідеологічні, пов'язані з геополітичними орієнтаціями, вони мають значення, але не настільки суттєво, як соціально-економічні питання, тому що вони надзвичайно на часі. Ще питання? Доброго дня. Скажіть, будь ласка, якби парламентські вибори відбулися в жовтні цього року, якою була похибка електоральних вподобань, на вашу думку?
Чи, можливо, рейтинг якоїсь партії понизився? А, можливо, хтось, хто був на рубежі 5-відсоткового бар'єру, зміг би його подолати? Ну, ви знаєте, це питання суто, знаєте, таке... суто проблематичне. От, ну, принаймні, якби вибори були восени, очевидно, що у партії, які лише почали свою виборчу кампанію, очевидно, у них було б більше шансів. Наскільки б вони використали свої шанси, ну, сказати важко, скажімо. Наскільки міг би більше розкрутитися партія «Голос», наскільки могла б більше сказати про себе європейська стратегія і навіть той же «Шарій». Тобто, очевидно, я думаю, що тоді у партій, які, скажімо, тільки почали свою, з початком виборчої кампанії почали свою виборчу кампанію, у них було б більше шансів, це так. І, можливо, була б більша визначеність, що стосується, скажімо, очевидно, партії «Слуга народу», ну, зрозуміло, навіщо вони наполягали на тому, щоб вибори відбулися якомога швидше. Я думаю, так. Ну що, більш питань немає? Будь ласка.